Не було такої негоди, яка б умить не паралізувала столицю. Пожалуйста, сьогодні. Цієї суботи дощу вистачило 2 годин, аби місто пішло під воду. Дороги, підземні переходи, подвір'я та громадський транспорт. Секретні матеріали каналізаційної системи столиці. Як негода в компанії з корупцією вимиває все на своєму шляху. Ніколи такого не було, і знову сталося. Київ повуха у воді. Чи буде хто заперечувати, що ситуація кричуща? Мабуть, що ні, раз комунальникам доводиться вручну розчищати стоки. Ці кадри не з якихось там окраїн, це центр міста, столиці, найбільшої у Європі країни. Листя в лівньовку запихають. Минулого року, готуючи матеріал про ті самі затоплення, ми спускалися в підземний колектор у самому центрі Києва. Ви можете і самі побачити, що місця для збору води, яка мала б розподілятися підземними каналами, вдосталь. Проблема на горі, у засмічених стоках. Київський мер свого часу пояснював, що причина тому, що столиця йде під воду, у старих каналізаційних мережах, які десятиліттями ніхто не ремонтував. Це факт, що сьогоднішні повені є лише логічним наслідком того, що дренажними системами у місті до цього ніхто не займався. Однак що робити, коли вже сьогодні, а не 10 років тому, у Києві відкривають капітально відремонтовані вулиці без влаштування каналізаційних мереж? Яскравий приклад – вулиця Леонтовича, що в самому центрі Києва. Її столична влада ставила у приклад всім вулицям міста. Попри наявну велодоріжку, тут відсутня дренажна система. Не варто відкидати і банальну корупцію. Вона теж є причиною затоплення столиці. Внутрішній аудит показав, що Київводоканал при реконструкції каналізаційного колектора у Подільському районі столиці завдав збитків бюджету в понад 1,5 мільйона гривень. І це при загальному бюджеті в 4 мільйони. Окремий фактор – зволікання із ремонтом. Так, попри план реконструкції колекторів в Оболонському районі Києва, у 2018 році на ремонт не було закладено ні копійки. Освоювати гроші з бюджету почали лише минулого року, і вже на етапі проєктних робіт не обійшлося без привласнення коштів. А це сотні тисяч із бюджету. Ключова ж проблема, на яку зовсім не звертають уваги, це забудови. Столиця не має генерального плану, а тому житлові масиви зводяться за принципом «де вільно, там і має бути». Так от в Печерському районі Києва розпочати будівництво житлового комплексу на 16 поверхів. Це удвічі перевищує дозволену висотність. І таких прикладів рахувати не перерахувати. А тому без належної інфраструктури, боротьби з корупцією та генерального плану, врешті-решт, кожен дощ для міста Києва буде фатальним.